42-й маршрут не працював 5 років. Він простягається від вулиці Вазова через Куліша до проспекту Святих Кирила та Мефодія, далі вулицею Робочою, Нафтовиків, Залізничною, площею Ганібала, потім проспекту Шакова до вулиці Соборної і прямує до мікрорайону Острів. Зупинили обслуговування 42-го маршруту через те, що перед його початком обслуговування 10 грудня був діалог з місцевою владою, були якісь певні домовленості про те, що ми починаємо обслуговувати цей маршрут, а проблематика його – це ринок, це ускладнений рух автобусів, це аварійність цієї ділянки дороги – буде вирішуватись за певних умов. Головне – почати. Почати обслуговування, щоб люди бачили, що влада йде їм на зустріч, що перевізник йде їм на зустріч, і поступово питання буде вирішуватися. Але під час обслуговування автобуси почали попадати в ДТП, що є логічним через ускладнений рух та чисельні автомобілі, які там припарковані, вантажні автомобілі. Ми побачили бездіяльність нашої влади, жодне питання не вирішувалось та не було жодних кроків на зустріч для вирішення цього питання. Начальниця управління транспортної, дорожньої інфраструктури і зв'язку Херсонської міської ради Марина Віркун розказала, чи варто чекати поновлення роботи 42-го маршруту. Управління хоче розробити схему організації дорожнього руху, щоб ми розуміли, як використовувати проспект Кирила і Мефодія на цій ділянці, відповідні дорожні знаки і безпека дорожнього руху. І на цьому. І також ми розмовляємо, після того, як розірваний договір з присяжним, ми розмовляємо зараз, щоб до конкурсу обслуговував цей маршрут комунальне підприємство нашого міста. Директор міського комунального підприємства «Херсонкомунтрансервіс» Павло Ткаченко прокоментував цю ситуацію так. Знаю те, що був величезний запит у мешканців Шумінського саме на цей маршрут. І як директор комунального підприємства можу сказати, що готовий взяти в обслуговування цей маршрут для того, щоб забезпечити мешканців Шумінського мікрорайону саме якісною послугою з надання транспортних послуг. Аліна Макляк, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.